Мої вітання усім. Я, як завжди, до вас із цікавими новинами. На початку війни я взяла інтерв'ю у астролога, мого давнього знайомого Дмитра Урануса. Це відео подивилося біля 4 мільйонів людей з усього світу. І якщо ви слідкуєте за відео на нашому каналі від Дмитра Урануса, ви бачите, який великий відсоток реалізації усіх його прогнозів. Отже, сьогодні Дмитро випустив новий пост, і дозвольте, я вам його процитую, адже новини позитивні, приємні, надихаючі, і це варто знати багатьом. Отже, ввечері 23 лютого лише на 2 дні на заході неба буде видно красиве потрійне з'єднання Венери, молодого місяця та Юпітера, зодіакальному знаку Овна, астрономічне сузір'я Риб. Таке явище не трапляється часто, не кожен рік. Якщо небо буде безхмарним, обов'язково помилуйтеся цим красивим природним явищем. З астрологічної точки зору це з'єднання є сприятливим. Це хороший момент для різноманітних справ і починань. Тому якщо хотіли щось робити, планувати, починати – не прогавте свого шансу. У військовому плані з'єднання Венери і Юпітера з 22 лютого по 10 березня зодіакальному знаку Овна пом'якшує дім Марса, гармонізує дім Бога війни. Юпітер буде утворювати гармонійний аспект з Марсом під час наближення Венери до Юпітера. Я думаю, що це з'єднання сформує ряд подій в Україні, які якось позитивно вплинуть на хід війни, знизить рівень успіху агресора. У момент точного з'єднання Венери та Юпітера 2 березня вони будуть сходити в Україні біля Києва. Це є хорошим знаком для України на найближчі місяці. Цей аспект наближує перемогу світлих сил і обіцяє мир в Україні в майбутньому. Найближчі дні повинні бути досить цікавими. Слідкуйте за подіями. Стосовно ракетних обстрілів. Так, ракетні обстріли у річницю війни 23, 24, 25 лютого можуть бути, але жодних зазначених цілей вони не досягнуть і не матимуть жодного військового ефекту. Сьогодні стало відомо, що у день візиту Байдена до Києва РФ з метою налякати проводила випробування розхваленої ракети «Сармат». І це випробування повністю провалилося. Така невдача сталася у день переходу Венери в Овен 20 лютого. Це випробування повинно було налякати весь світ, а вийшов пшик. Венера, планета миру, яка перейшла в Овен, дім бога війни, виступає проти війни та ескалації. Риторика виступу Путіна також не була агресивною та загрозливою. По його обличчю було видно, що він дуже занепокоєний, нервується та боїться. Я думаю, це хороший знак. Але по-справжньому переможним часом для України буде перехід на цілий рік Юпітера в Телець, починаючи з 16 травня 23-го року і до 26 травня 24-го року. Саме в цей часовий інтервал Україна поверне більшість втрачених територій, про це детально я напишу у наступних публікаціях. І, до речі, щойно я зняла інтерв'ю з тарологом Іриною Клевер. І сьогодні ми розглянули дуже багато тем, якраз поговорили про це все, що каже Уранус, і плюс до того ми дослідили терміни закінчення війни. Перед тим я прочитала статтю Боданова про те, як і коли закінчиться війна, і звернулася до штучного інтелекту, що він мені допоміг прорахувати те, що мав на увазі Боданов. Отже, він заявив в інтерв'ю, зауважив, що якщо порівнювати із футбольним матчем, то війна зараз на 70-й хвилині. І дякуючи комп'ютерному інтелекту, я прорахувала, коли вже 100% завершення війни може бути, а потім запитала в тарологині Ірини Клевер, чи я помиляюся, чи штучний інтелект помиляється, і як вона бачить цю ситуацію.